21 листопада – річниця подій на Майдані. Тоді сумчани в унісон з українцями по всій державі вийшли на вулиці, аби відстояти свій європейський вибір. Вперше я побачив таку кількість українських прапорів і вперше для себе в житті я сказав цей лозунг «Слава Україні, героям слава». Події в нашій країні сприяли консолідації народу, відчуттю єдності української нації. Та ціна виявилась завелика – життя наших співвітчизників. Я впевнений, що якщо б, власне, таке розуміння і така системна співпраця між органами державної влади, громадянського суспільства, громадськими організаціями була декілька років тому, то, мабуть, тих цих страшних подій, які ми зараз всі маємо, на жаль, бачити на сході України, у Криму, вони б не відбулись. Нині патріотичні лозунги проводяться не для галочки. Осередком військово-патріотичного виховання в кожному навчальному закладі має сьогодні стати і музей. Музейна кімната чи музей. У нас всього в закладах освіти нараховується 700 музеїв, 235 музейних куточків. З них 17 музеїв мають звання «Зразковий музей». На базі музею працюють пошукові загони, де учні досліджують цікаві сторінки літопису рідного краю. Не обходяться і без уроків доброти, адже поряд навчаються діти переселенців зі Сходу. Адаптації таких учнів у місцеві колективи намагаються сприяти як викладачі, так і однолітки. Ярослава Тюбка, Віталій Вірченко, АТВ.